Малі та дорослі щороку з нетерпінням чекають зимових свят. А новорічного настрою та святкової атмосфери додає головна родзинка міста – ялинка. У Тернополі вже розпочали роботи з монтажу каркасу – окраси зимового театрального майдану. Почали 11 раз ставити ялинку. Ялинка з прошлого року, вона в прошлому році була оновлена. Зараз це майже новий каркас і буде прошлорічна теж нова ця, нові гілки. Ілюмінація практично та сама, тільки буде змінена програма, по якій буде показуватися 3D-зображення. Новорічна ялинка штучна. Її висота 18,5 метрів. Прикрасять головну ялинку міста 3D-ілюмінацією з оновленими світловими функціями та іграшками. Нещодавно комунальники завершили роботи з облаштування ілюмінації поблизу тристороннього годинника. Частково змінено по периметру ілюмінації, це у нас є бачення, бо це ще трохи застаріли. І також будуть і фонтани, які ми вже почали робити на бульварі Шевченка та біля годинника. Я думаю, що гірше, як в прошлому році, в нас не повинно бути. Урочисте засвідчення вогнів головної красуні зимового Тернополя відбудеться 19 грудня, у День Святого Миколая.